Сьогодні я знайшла у Аврорі ось такий біндер, напевно, або ж укладинка для фотокарток. Ціна його була всього 9 гривень, тому чому б не взяти? Дуже старанно відкриваю пакетик, біндер ось такий зелений, у вигляді жабки, мені дуже сподобався, також він був шкіряний. Тут я знайшла, що потрібно повідклеювати такі зайві детальки. Ось так це все зняла і вирішила перейти до основного такого великого. Але в мене тут навіть виникла проблемка. Може, то є так всіх, але у мене воно було дуже заклеєне. Ну, як сказати, я практично порвала його. І я вирішила вставити це все як є, щоб потім якимись маленькими ножничками це все дуже обережно обрізати. Але потім я зустріла свою подругу, яка мені це відірвала. Але нічого. А ще у мене така там плівка якось відлетіла. Ну, як відлетіла? Відклеїлася теж. Тому цьому товару я ставлю 5 з 10.